Це четвер тепер по праву можемо назвати чорним. Сьогодні на найвищому рівні прозвучало: Росія ввела свої війська на територію України. Уже захоплені міста Новоазовськ і ряд населених пунктів Новоазовського, Старобешівського і Амвросіївського районів Донецької області. Про це сьогодні на брифінгу в Києві повідомив речник Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. Тим часом президент України відклав візит до Туреччини та скликав термінове засідання РНБО. А прем'єр-міністр Арсеній Яценюк закликав західних партнерів скликати термінове засідання Ради безпеки ООН, оскільки, цитуємо, Путін цілеспрямовано розпочав війну в Європі. Такі новини спричинили переполох у Вінниці. Усе через 9-й батальйон, який нині знаходиться в зоні АТО, якраз біля Новоазовська. Поширилися чутки, нібито наші бійці в облозі, без відповідного озброєння та техніки, а на них іде колона з боку Росії. Як розгорталися події далі, розповідає наша Ірина Дідух. З другої ночі Вінницю лихоманило. Активісти зібрались біля облради. Вимагали присутності губернатора, начальника ОМВС та обласного воєнкома. Мовляв, з 9-го батальйону територіальної оборони зателефонували бійці. Начебто хлопці в облозі, в них немає важкої техніки, а з боку Росії на Новоазовськ та Маріуполь сунуть танки, БТРи і артилерія. На ранок ми вже говорили з начальником штабу батальйону. Никого у меня в окружении нету, никого у меня погибших нету, поэтому скажите всем, чтобы кипиш не поднимали. Вже по обіді ситуацію намагались прояснити представники військкомату. Мовляв, батальйону по штату не передбачена важка техніка. Але з огляду на ситуацію, що склалась, підмога до вінницьких хлопців вже прибула. Були передумови для того, щоб пішли чутки, що я ні матросом не буду бросатися з головним автоматом на танк. Без тяжелої техніки. А от там став вопрос, що тут же позиції 9-го батальйону були усилені. Згадали воєнкоми і скандал із бухгалтером 9-го батальйону. Минулого тижня з'явилася інформація – в касі підрозділу нестача порядка 200 тисяч гривень, які мали виплатити воякам. Йдеться про готівку, адже частина бійців отримують гроші на банківські картки. Коли особовий склад зараз знаходиться в районі бойового призначення, порядок видачі готівки повинен був організувати начальник відділу фінансово-економічного 9-го батальйону. Під час от этого от видачі цієї готівки виявилось факти нестачі. Зараз це питання під контролем Департаменту фінансів Міністерства оборони, воно перевіряється. Попри ситуацію, що склалась, бійці 9-го батальйону захищають цілісність держави. Дезертирів немає. Жоден з вояків не покинув займаної позиції. В цьому запевнили воєнкоми. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта».